Мене звати Олена. Нині я навчаюся у 10 класі. Наша школа розташована в селі Красівка. До неї їздять мої друзі з інших сіл Бердичівського району. Ми всі разом мріємо про красиве майбутнє. Нещодавно ми запитали в наших односельців, яким вони хочуть бачити своє майбутнє. Ми дізналися, що всі хочуть жити в чистому довкіллі, мати роботу і добре медичне обслуговування. Ми теж мріємо про навчання і цікаву роботу в майбутньому, а ще про можливість цікаво відпочивати і взагалі жити в красивому місці. Але ми хочемо, щоб це майбутнє настало якомога швидше. Маленькі кроки для цього можна вже робити зараз. Наприклад, провести інтернет у Красівку виявляється зовсім не складно. І сміття прибрати теж можна вже зараз. На це навіть є кошти. Дорослі, керівники різних районних служб пообіцяли нас підтримати. Ми дуже хочемо їм вірити.